В Одесі відбувся семінар пам'яті з бойового мистецтва айкідо пам'яті Любові Матюниної. Це універсальна сучасна система самооборони, в основі якої лежать різні стилі японських бойових мистецтв. Анатолій Матюнин – засновник айкідо, голова Всесвітньої федерації. Сенсей більше 38 років вивчав і практикував різні види бойових мистецтв. Вже третій рік поспіль в травні вшановують пам'ять майстра айкідо Любові Матюниної рідні та близькі, а також сотні вихованців, які сьогодні демонструють свою майстерність. Цього року семінар пам'яті вперше пройшов в стінах Одеської юридичної академії. Привітав усіх учасників президент університету Сергій Ківалов. Він вручив медалі, відзнаки та пам'ятні подарунки майстрам за розвиток бойових мистецтв в Одесі та області. Я искренне радуюсь, когда приходят на спортивные площадки совсем юные дети, юноши, девушки. И, наверное, это хорошо, что мы привлекаем их к спорту. Если их сегодня, школьников, выпускников школ, не привлекать к спорту, то они найдут другое занятие. Спорт – это стратегическая задача любого государства. Спорт – это движение, спорт – это здоровая нация. Я видел сегодня глаза этих самых маленьких, я видел, что родители пришли, они искренне радуются за своего ребенка. Это здорово. Вот это направление для нас самое главное. И мы все будем делать для того, чтобы детский спорт развивался. Зазначимо, що сенсей Анатолій Матюнин також урочисто вручив дипломи та пояси за досягнення в айкідо своїм учням. За розвиток спорту у місті та регіоні народному депутату України Сергію Ківалову вручили почесну грамоту та бокен – дерев'яний тренувальний меч, як символ давньої самурайської системи рукопашного бою. Это третий семинар памяти мастера айкидо Любови Матюниной. Уже он третий год. Но вообще майский семинар проходили 14 лет. И после ухода Любови Владимировны старшие ученики подошли и сказали, мы хотим, чтобы этот семинар был ее памятью. Она любила майские семинары, она любила вообще весу. Разные стили, направления боевых искусств. И айкидо, и джиу-джитсу, и айки-джитсу, боевое самбо. То, что в милиции изучалось, вот, карате-джитсу. То это как айкидо, это синтез. Оно появилось в ноябре месяце, будет 15 лет, как существует система стиль. Я хочу еще раз поблагодарить Одесскую национальную юридическую академию и Сергея Васильевича Кивалова отдельно за большую поддержку, помощь. Все очень удобно, все очень синхронизовано. Это было, ну как знаете, как в одной большой семье. Ну вот как у нас в клубе, в нашей организации, как одна большая семья. Так и здесь. Одеська юридична академія приділяє велику увагу розвитку спорту та підтримки талановитих спортсменів. Створена потужна в Україні спортивна база, яка включає десятки спортивних комплексів, залів, стадіонів та центр спортивних єдиноборств. Символично, что впервые пришел над нами именно в Национальном университете Одесской юридической академии, потому что зал по айкидо был открыт именно в стенах нашего университета. И сегодня, спустя 19 лет, уже имея черный пояс, я также стою на татами. Продолжаем заниматься в стенах Национального университета Одесской юридической академии. Сегодняшний семинар – это семинар памяти одного из наших прекрасных учителей, Любовь Матюниной, которая также приложила немало усилий для того, чтобы из меня сделать личность. И сегодня, находясь на этом семинаре, конечно, мы посвящаем и в том числе ей свои достижения, то, к чему мы стремимся. И хочется отметить, что это все стало возможным благодаря тому, что в нашем университете есть такой конгломерат. Развиваются и бокс, и айкидо, и тэквондо, и айкидо, и многие-многие другие искусства. И Сергей Васильевич Кивалов огромное значение уделяет развитию детского и юношеского спорта. На семінарі показові виступи продемонстрували школи з різних видів спорту. Так свій талант представив танцювальний колектив «Акварельки», а також чемпіони України з черлідингу «Secret Kids». Із великим захопленням глядачі спостерігали за виступами вихованців клубу «Сюрінзі Кемпо» Одеської обласної федерації УШУ, міжрегіональної федерації «Сімейдо Карате», а також боксерського клубу «12 унцій». А сьогодні тут ми проводили показательні виступлення. Ребята наші, спортсмени, які виступають активно на соревнованнях, провели по бою між собою, показали своє майстерство. Привлекаємо людей займатися боксом.
Завершили урочисту церемонію відкриття семінару вихованці Всесвітньої організації Айкідо та клубу Айкідо «Хікарі». Учасники семінару говорять, що айкідо допомагає зміцнити не тільки тіло, але й дух. Я займаюсь 6 лет, и сегодня семинар в честь сенсея Любовь Владимировны. Я у нее занимался еще с 7 лет, и это был очень хороший человек и очень классный тренер. Оно улучшило мой дух, я пришел, я весь трясся, у меня была психосоматика, у меня была плохо развита координация. А сейчас я могу спокойно делать то, чего я никогда не мог делать. Учні Любові Матюниної з любов'ю згадують перше знайомство з сенсеєм. Більше 18 років вона простояла на татамі, тренуючи дітей, юнаків та дорослих. Багато її учнів стали справжніми майстрами айкідо. Я прийшов, коли мені було 7 років, і приблизно в 8, коли мені було 8, я перейшов в групу Любові Володимировни. І займався в цій групі до останнього її моменту, коли вона останній раз проводила тренування. Вот. І да, звісно, з кожним роком все улучшається. І мы это проводим для того, чтобы помнить об этом величайшем мастере. Она великий мастер боевых искусств, она величайший человек была. На семінар, де проходить атестація на отримання певного дану та поясу з айкідо, з кожним роком приходить все більше гостей, аби вшанувати пам'ять великого майстра айкідо Любові Матюниної. А клуб «Хікарі», який сьогодні тренує сотні юнаків та дівчат, зберігає і передає наступним поколінням великий досвід з даного виду бойового мистецтва.